шаришь. Когда шаришь про спорт. На 9-му місці, а Євробіз на 11-му. Різниця між ними 5 очок. Євробіз відстає. Цікаво сьогодні поєдинок. У нас команди в нижній частині турнірної таблиці. І забиває у нас в цій ситуації Лейтика. Контролює гру. Перепасовка. Розвернувся в ситуації Космаков. І можна забити. Який обіграш. Цікавий. Пас і забиває. Четвертий номер. На четвертій хвилині Олексій Богдан. Передача Космакова. Не даючи пробуйте. Гравцеві команди Євробіз забиває. Шостий номер. Скляр Ростислав на шостій хвилині. Потужний удар. Удар низу. Удар не висутий рикошет був, який дозволив голкіперу з легкістю забрати. М'яч! Удар від 18-го номера. Це 14-й номер, рубинок. Тимур врятує голкіпер команди. Ще один удар був щойно. Проходить гравець суперника і забиває гол. Комісарук Дмитро на 13-й хвилині робить рахунок 4-1. Пас на правий фланг. Постріл і забиває. Удар. Атака команди Євробіз. Класна комбінація. І удар прямісінько по центру. Як кидає голкіпер. М'яч вперед. Класно поставив. Зараз корпус, ворота порожні. І на добуванні першим зумів зіграти 8-й номер Копиленко. Олександр. Рахунок стає 5-2. Розігрують. Ось так. Атака від команди Плейтики. Дорбузом на добу. Даній удар прямісінько у стінку влучає гравець. Забили гол. Продовжується атака і знову голкіпер. Прямо голкіпера влучає. Прочити. Розігрують вони швидко. Ви поспішають. Удар знову влучає. Євробіз в атаці. Можна ще пробити. Підстрахувати голкіпера. Заблокувати цей удар. Ворота порожні. Контратака, удар, ще один удар, і пора не вдалося.
Ну, які враження взагалі від матчу? Важкий матч сьогодні? Так, да, безусловно, дуже складний матч, як обычно в цій лігі. Дуже рівні всі команди, навіть по турнірній таблиці ми це можемо бачити, там в лідируючій групі. Зараз 4 команди, по-моєму, і потихоньку ще пару команд підтягуються, в тому числі ми плануємо. Вот, зараз пытаемся організовано грати в обороні в першу чергу. Изначально там присмотреться к сопернику, как он будет действовать, и от этого отталкиваемся. Результативностью команды задоволены? Да, безусловно. Третий матч мы забиваем 5 мячей в этой серии, скажем так. В первом матче, к сожалению, очень много мячей пропустили, но с тех пор немного улучшили ситуацию в обороне. Сейчас более организованно действуем. Як гадаєте, за рахунок чого вам вдалося сьогодні от в другому таймі закритися і не дати супернику забити? Ну, у нас, мені кажется, улучшилась немного функціональна готовність команди за останнє время. І зараз є стабільних там 8-10 чоловік, які завжди є на матчі. І функціонально, в першу чергу, ми готові в обороні працювати. Тому, думаю, все вийшло в першу чергу благодаря. Бажаю вам успіхів, спасибі. Спасибо. Як матч, що сьогодні не вдалося взагалі по грі? Що не вдалося? Ну, глупі голи пропустили. А в принципі, весь второй тайм ми жали. Я так розумію, ми в одну калітку, по суті, грали. Ну, видно було, що нічого не залітає, прям стопроцентне вже. То в мимо ворот, то вратаря, то опять вратаря добивання. Не фарт? Та не фарт, тут на кожну гру вже, не можна сказати, мастерство не фарт. Але я бачу, ви не сильно розчарувались. Так, а що тут, що після кожного програшу розстраюватися? Треба виводи просто робити. Добре, дякую, успіх. Шариш. Когда шаришь про спорт.